Шановні пані та панове, вітаю вас чарівним святом, Новим роком! Нехай цей рік буде яскравим та успішним, принесе лише щасливі миті та гарний настрій. Наступний рік для України буде дуже важливим, наповнений серйозними змінами та подіями. Тому бажаю, щоб у кожній оселі був мир і злагода. Нехай ваше життя буде сповнене любов'ю, надією та щастям. Мрійте, ставте цілі та досягайте їх! З Новим роком та Різдвом Христовим!